Моє вітання, з вами Дар'я Назарова, і це запитання депутату. Створення окремої депутатської комісії з питань екології, звернення до центральних органів влади стосовно врегулювання цін на комунальні послуги. Це лише частина питань, які обговорювали депутати міської ради вчора на черговому засіданні сесії. Які рішення ухвалили та за що зрештою голосували, дізнаємось від нашого гостя Дмитра Сірого. Пане Дмитро, я вас вітаю. Добрий день. Давайте спочатку саме про створення комісії, постійної окремої депутатської комісії з питань екології. Чому ми вирішили саме зараз створити? І хто до її складу увійшов? Нарешті ми її створили, цю комісію. Так? Ми з вами бачили, усі разом бачили, як так звана опозиція критикувала, мітингуючи, там, да, що в місті, яке там немає свіжого повітря, чистого повітря, немає екологічної комісії, та хтось у цьому там винен. Так? Ці депутати, колеги, йшли на вибори, обіцяючи своїм виборцям, до речі, так, що вони там будуть боротися з екологією, забезпечують чисте повітря і так далі. Але ж коли стало питання при розподілі комісії, хто до якої комісії вийде і так далі, не набралися бажаючих депутатів увійти в комісію по екології. І тому, звісно, у грудні місяці минулого року, коли формувалася комісія Запорізької міської ради, на комісії екології не було депутатів. Так? Мер міста минулої сесії поставив чітке завдання депутатському корпусу, щоб комісію з екологією все-таки було створено. Так? Бо таке місто у нас досить специфічне з цього питання. Але ж він же ж привселюдно і запропонував долучитися до цієї комісії опозиційним депутатам. Так. Мало того, що це було привселюдно зроблено, додатково секретарем міської ради було розіслано запрошення до кожної фракції Запорізької міської ради для того, щоб кожен депутат з кожної фракції мав таку можливість вступити до цієї комісії і працювати в ній. Так? Але ж відгукнулося знов тільки, якщо я не помиляюся, 4 фракції, серед яких партія «Єднання» Володимира Буряка. Наша фракція підтримала створення комісії по екології та надала своїх кандидатів до цієї комісії. Тому вчора була створена саме комісія з екології, але ж, як ми з вами бачили, такі от демократичні, опозиційні, як вони себе преподносять партії, таке як «Європейська солідарність», зробила вчора демарш і пішла з сесії Запорізької міської ради, так, до речі, і не надавши свого делегата до комісії з екології, яка досить серйозно хвилює, до речі, мешканців нашого міста. А чому вони покинули сесію міської ради? Чи не вважаєте ви це слабкою позицією? Ну, і таке, нібито зняття відповідальності, певно. Я вважаю це такою собі позицією. Такою собі, так. Я вважаю, що мешканці міста не для того обирають депутатів, щоб депутати отак от щось у них там не сподобалось, так, да, чи вони там чогось не змогли добитись, там, так. І вони одразу ж створюють такий демарш, встають і уходять з зала Запорізької міської ради. Я думаю, що депутат повинен до останнього бути в сесійній залі, працюючи, вносячи там якісь зауваження, правки до проєктів, рішень, для того, щоб добитись і відстоювати позицію мешканців міста, які його туди делегували. А отакі демарші, це, ну, з моєї точки зору, це більше таке от показник слабкості не тільки одного депутата, а партії і фракції в цілому, яка робить цей демарш. Я думаю, що мешканці міста повинні підкреслювати це для себе, акцентуючи на цьому увагу. До речі, про те, що ви кажете, що необхідно бути до самого кінця у сесійній залі. А також вчора опозиційні депутати знову нарікали про те, що сьогодні на сесії відсутні представники преси. Маємо з цього приводу коментар міського голови Володимира Буряка. Давайте послухаємо, повернемось до розмови. З березня місяця, як кажуть, ми працюємо в цьому режимі, в якому ми зараз працюємо, ні в кого не виникало ніяких питань. Тут виникло питання. І я несу відповідальність за нерозповсюдження інфекційної цієї хвороби на території міста Запоріжжя. І те, що ми з вами збираємося тут, ну це так, міра така, для того, щоб дійсно прийняти рішення, які потрібні прийняти. Чи не вважаєте ви, ось це таке питання доволі, в принципі, просте, але чому саме вони спекулюють на цьому? Всі ж розуміють, що сьогодні країна живе ось в таких реаліях сьогодення, що є певні карантинні обмеження, перекарантинні норми. Я думаю, що так званим опозиційним депутатам просто нема чим виділятися з загальної маси депутатів.
Хтось виділяється тим, що він там працює, розвиває ОСМД, проводить депутатські прийоми, працює в комісіях, не прогулює сесії і так далі. А окремі фракції, там, партії, вони, до речі, були завжди. І минулого скликання депутатської Запорізької міської ради. І зараз ми бачимо такі самі колеги та партнери по Запорізькій міській раді в нас є. Ці люди шукають такий от гребень хвилі скандалу, на якому вони хочуть їхати так у весь свій созив як депутати Запорізької міської ради. Але це не є правильно. Мешканці міста не цього ждуть від те, очікують від своїх депутатів. Депутат повинен працювати кожен день. А що касається цього питання з пресою, то розумієте, сесія Запорізької міської ради, вона не проходила ніколи в якомусь там закритому форматі. У нас є комунальний телеканал ТВЗ, репортери та журналісти якого проводять онлайн зйомку сесії Запорізької міської ради. Кожен мешканець міста, та не тільки міста, я, до речі, підкреслю, що телеканал Z можна дивитись по всій Україні, він є в цифровому форматі, так? Кожен мешканець України має можливість включити телеканал Z та дивитися в онлайн-форматі, що проходить під час сесії Запорізької міської ради, які рішення приймаються, як хто з депутатів виступає, які правки вносять і так далі. Більш того, є офіційний сайт Запорізької міської ради, де заздалегідь до самої сесії вивішуються усі рішення Запорізької, проєкти рішень Запорізької міської ради, і кожен мешканець міста може подивитись, чим же депутати будуть займатися під час сесії. А давайте я вас трохи поправлю. До речі, що навіть журналісти та репортери телеканалу Z, вони не присутні у сесійній залі. Там перебуває безпосередньо лише технічна служба. Онлайн-трансляція йде, так. Тільки технічна служба, тобто немає ніякої дискримінації. Так. Є тільки камера там, і співробітник, який там знімає ці камери, веде онлайн-трансляцію і все. Але ж дійсно ситуація з пандемією досить складна. Дійсно ми бачимо розпорядження та постанови Кабінету міністрів, які вводять якісь там обмеження так, для органів місцевої влади там, з приводу того, там, скільки людей може збиратись там, на квадратні метри там, так, і так далі. Але зараз, коли можна отак трохи там, попіаритись на цьому, так, вони забувають про те, що наражають на безпеку життя та здоров'я самих журналістів, яких от підстрікають прийти на сесію, там щось для чогось і так далі. Бо я хочу підкреслити, що ця пандемія та це таке хвороба, вона нікого не жаліє. І кожен мешканець міста, до речі, знаходиться під загрозою. Я, от, до речі, сам у січні місяці переболів цією хворобою. Так, я перехворів цією хворобою. І я скажу, що це таке досить непроста хвороба. І рекомендую, пропоную кожному мешканцю і колегам-депутатам якось трохи берегти друг друга і відходити від цього піару, піклуватись про здоров'я один одного. Це дуже важливо. Ви заговорили трохи вже за центральну владу. Минулої сесії також депутати ухвалили рішення та звернулися до центральної влади з вимогою стабілізувати фінансовий стан, саме з підвищенням тарифів. Чи буде це звернення ефективним? Тому що протягом минулої каденції, всі 5 років, міська рада вона приймала якісь певні звернення, зверталася і до Верховної Ради, до Кабміну, до Президенту. Проте, як правило, або жодної відповіді не було, або якась відповідь банально була, ніби ми вас почули, ми пам'ятаємо про вас. Я з цього питання хочу сказати, що минулої сесії, вчорашньої сесії, мер міста підкреслив, що тарифи на опалення зостануться на тому самому рівні, на якому є зараз, не дивлячись на те, що там якась ціна на газ буде там трохи вищою чи нижчою. Бюджет міста Запоріжжя підстрахує мешканців, і тарифи зостануться такими, як були. Це дуже важливо. Також я хочу підкреслити, що комісію з законності, яку я, до речі, очолюю, минулої комісії було направлено ряд звернень як до НКРЕКП, «Запоріжгазу», так і до наших комунальних департаментів, так, з метою встановити належність газотранспортної мережі, яка знаходиться на території міста Запоріжжя. Я вчора під час сесії бачив такі популістичні викрики від окремих політичних структур та партій та сил, які там до чогось там призивали, про якісь там острови підкреслювали щось там. Я хочу сказати, що ми усі ці питання тримаємо на особистому контролі, також мера міста Запоріжжя. І ми розробляємо окрему стратегію, як дійсно можливо чи неможливо, от хоч якось
сприяти там чи зниженню тарифів, чи тому, щоб вони осталися в тому руслі, в якому вони є. Міська влада досить чітко піклується з цього питання і тримає руку на пульсі. Ми не виступаємо на мітингах, ми, може, не так громко та голосно намагаємось про це заявляти, але ми робимо і працюємо на конструктив і на результат. Кожен день – це щоденний труд на благо розвитку нашого міста та на благо такого от збереження бюджету кожного запоріжця. Це для нас дуже досить важливо. До речі, вчора мер міста Володимир Буряк також заявив про те, що Асоціація міст України, вони порозумілися з центральною владою. Давайте послухаємо зараз знову його коментар і повернемось. На тій неділі була зустріч Кабінету міністрів з Асоціацією міст України. От. На цій нараді був, ну, скажімо, підготовлений проект меморандуму. Меморандум між урядом, Асоціацією міст України і представниками парламенту. Для чого? Для того, щоб цей трьохсторонній такий механізм чи трьохсторонній такий підпис меморандум, для того, щоб можна було розробити алгоритм виведення сфери теплопостачання із тієї кризової ситуації, яка склалася протягом майже цього року із заколивання цін. Я ж правильно розумію, що вже цей меморандум підписано? Це, звісно, те, про що я тільки що казав. Угу. Мер міста без усякого піару чи популізму оці минулі тижні, а може й місяці, працював разом з Асоціацією міст України на те, щоб підписати меморандум з центральною владою, на те, щоб ті перечислили гроші в бюджет міста Запоріжжя, ті саме гроші, якими ми зараз утримуємо ці тарифи на тепло, щоб вони не були змінені. Бо зараз це тримається тільки на бюджеті міста Запоріжжя. Тепер ми можемо розраховувати на співпрацю з центральною владою та, можливо, компенсацію з центрального бюджету цього питання. Це досить важливо. Ну, напевно, головне нагадати, що все ж таки ціни на опалювання, на блакитне паливо до кінця цього опалювального сезону, вони залишаться незмінними. Правильно розумію? Так заявила центральна влада, але з мого боку, з того аналізу, який я проводив, ну, трохи все-таки ціна буде збільшена. Ну, все ж таки трохи. Трохи десь там в коефіцієнті, то в перерахунку буде збільшене. Про це ж, звісно, і ми кажемо зараз, коли трохи ціни не співпадають, то цей відкритий ринок закупівлі газу, він теж, ну, трохи, на мій погляд, негативно якось так відображається на роботі нашої концерну МТМ. І тому саме бюджет міста Запоріжжя підстраховує, щоб цей баланс витримувати, щоб не було таких от скачків там ціни на опалення для мешканців нашого міста. Ми тримаємо цей баланс, щоб все було десь на тому рівні, як і було до цих подорожань. Слухайте, ну питання вчора обговорювали на сесії дійсно дуже важливі. Вона була така яскрава, хоча не довга за часом. Що нам слід чекати вже у лютому? Тому що я розумію, що у лютому буде і певне коригування бюджету традиційне. Я думаю, що буде і певне коригування бюджету, і тут зараз дуже багато залежить, звісно, від центральної влади, от і від того меморандуму, про який зараз сказав мер міста, якщо вони нас підтримують, бо зараз річ іде про суму близько 400 мільйонів гривень, а це, ну, практично увесь бюджет розвитку міста Запоріжжя. Якщо ці кошти будуть нам компенсовані з центрального бюджету, ми можемо казати про те, що місто очікують такі значні покращення, там, роботи і так далі, да? От, і ми сподіваємось на те, що центральна влада виконає ці зобов'язання згідно підписаного меморандуму. Це досить важливо для кожного запоріжця, для нашого міста в цілому. Будемо чекати. Дмитро Вікторович, я вам дуже дякую за те, що ви до нас дійшли. А глядачам нагадаю, що сьогодні ми говорили з депутатом міської ради Дмитром Сірим. Залишайтесь разом з нами на ЗЕД. Не перемикайтесь.